19.20, понеділок. Традиційно цієї пори тема дня висвітлює найактуальніші події доби, що минає для суспільства важливих. Мене звати Микита Чибар, вітаю вас. В Україні з 1 липня відбувся перерахунок пенсій. Виплати перерахують, враховуючи соціальні стандарти, а також мінімальну і максимальну пенсії. Кого ж найперше це стосуватиметься, будемо говорити сьогодні ввечері упродовж найближчих 25 хвилин в студії Суспільного разом із гостею. Це заступниця начальника управління пенсійного забезпечення Пенсійного фонду в області Людмила Хомич. Мої вітання, пані Людмило. Доброго дня. Здравствуйте. Тож, саме так звучить наша тема – перерахунок пенсій, кому і наскільки. І задля довідки озвучую, як повідомляє intermarium.com.ua, до 1700 гривень прожитковий мінімум зріс у січні 2018 року. Наступне підвищення, тобто у липні, це до 1777, а також у грудні прогнозують прожитковий мінімум, який буде становити 1853 гривні. Власне, говорячи не лише про прожитковий мінімум, але й в цілому, чи якось це коливання, якось це співвідношення впливає на розмір, збільшення розміру пенсії, ми про це будемо зараз з'ясовувати. Пані Людмило, скажіть, будь ласка, що власне стало такою основною передумовою для оновлених пенсійних виплат? Які ваші думки? Саме законом України про державний бюджет України на 2018 рік затверджені соціальні стандарти для різних суспільних і демографічних груп населення. І саме цей закон передбачає зміну прожиткового мінімуму з 1 липня 2018 року. І це стає підставою для перерахунку пенсійної виплати, яка визначається від цього показника, від розміру прожиткового мінімуму. І як для непрацездатних осіб, так і прожиткового мінімуму для осіб визначено в розрахунку на один місяць. Ну, ми ще будемо говорити зокрема про ту чи іншу категорію впродовж нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, що могли б зауважити саме про те, що лише зараз охопили окремі категорії, тобто це, наскільки зрозуміло, не всіх так стосується категорій населення, саме пенсійного віку. Чи можна було це передбачити у попередньому перерахунку пенсії, яке за пам'яті було в останнє у квітні, здається. Насправді ми проводимо дуже багато перерахунків пенсії. Це перерахунок пенсії дуже великої категорії населення. З 1 жовтня 2017 року зовсім недавно, з 1 квітня працюючим пенсіонерам проводився перерахунок. Цей перерахунок проведений стосується пенсіонерів, які отримують мінімальну пенсійну виплату і які не мають повного страхового стажу. Варто нагадати, що для пенсіонерів, які мають повний страховий стаж, тобто чоловіки 35 років, жінки 30 років, а по пенсіях, призначених до 1 жовтня 2011 року, це для чоловіків 25 років страхового стажу, для жінок 20 років страхового стажу, і перерахунок від розміру прожиткового мінімуму 1373 збільшеного на 79 гривень був проведений з 1 жовтня 2017 року. Тобто на сьогоднішній день їхня пенсійна виплата розрахована від 1452 гривні, а на сьогодні прожитковий мінімум зріс від 1373 до 1435. Тобто перерахунок, насправді, пенсійну виплату ті особи, які мають повний страховий стаж, вже у розмірі більше, як прожитковий мінімум, вони вже отримують. Тобто такий перерахунок їм був проведений. Чи оперуєте ви зараз саме тими цифрами? Саме скільки буде спрямовано коштів для виплати пенсій? Скільком відсоткам на Волині? На Волині перерахунок пенсії з липня 2018 року проведений 23 тисячам пенсіонерів. Це невеликий відсоток, це 9% від загальної чисельності пенсіонерів. І потреба коштів на виплату перерахованих пенсій збільшилась на 1 мільйон 200 тисяч гривень. Середній розмір підвищення по області складає 58 гривень. Яка буде максимальна сума підвищення? Максимальна сума підвищення
Річ у тім, що цей перерахунок стосується трьох категорій осіб. Це, як я сказала вже, це мінімальні пенсійні виплати для тих осіб, які не мають повного страхового стажу, у яких дуже маленький заробіток. Друга категорія – це всього лише надбавка донора, яка теж збільшиться у зв'язку з зміною прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць. І максимальні розміри пенсії теж зростуть. От, і саме при зростанні максимального розміру пенсії тут можливе теоретичне максимальне підвищення – це 620 гривень. Ви могли б трошки десь детальніше розтлумачити, от в чому різниця між мінімальною заробітною платою і пенсією? Як взагалі співставляються цифри? Закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначає зв'язок мінімальної пенсійної виплати і прожиткового мінімуму для непрацездатних. Тобто мінімальна пенсійна виплата в особи, яка має повний страховий стаж 35 років, і чоловіки 30 років, жінки, їм пенсія гарантується не менше, як прожитковий мінімум для осіб, визначених для непрацездатних. Тобто мінімальна пенсія напряму залежить від прожиткового мінімуму. От, від мінімальної заробітної плати визначається мінімальна пенсійна виплата для осіб, які досягли 65-річного віку і мають так само повний страховий стаж, чоловіки 35 років, жінки 30 років. В такому випадку їм гарантується пенсійна виплата в розмірі 40% мінімальної заробітної плати. Це новація вперше. Ну, ми такі перерахунки провели з 1 січня 2018 року. Раніше такої норми в законодавстві не було. От, і на сьогоднішній день ми такі перерахунки проводимо особам, які досягають 65-річного віку, якщо вони мають повний страховий стаж. І в такому випадку їм гарантується мінімальна пенсійна виплата 1789,40. А яким був прожитковий мінімум, якщо зараз акцентувати увагу, яким був прожитковий мінімум до 1 липня саме для працюючих працездатних пенсіонерів? І взагалі прожитковий мінімум для непрацездатних був 1373 гривні. Але ви вірно розмежовуєте на працюючих пенсіонерів, тому що... Та даруйте, хто втратив працездатність? Я хотів на цьому зацентувати увагу. До 1 липня. Того, що в нас в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування прописано, що при зміні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, проводиться перерахунок пенсій, крім пенсіонерів, які працюють або проводять підприємницьку діяльність. І ця норма діє з 1 січня 2016 року. І тому працюючим пенсіонерам сьогодні при перерахунку пенсії застосовується прожитковий саме на січень 2016 року 1074. Але ж діє норма, яка передбачає, що мінімальна пенсійна виплата не може бути меншою, як 1300, як прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. І тому цей перерахунок з 1 липня, він буде проведений і працюючим пенсіонерам, які отримують невеликі доходи, і їм не будуть перераховані виплати, а буде встановлена адресна допомога до цього нового мінімального розміру пенсії. От стосовно саме адресної допомоги, навіть було оприлюднено на офіційному сайті Пенсійного фонду України, що є навіть введена так звана така система калькуляції, де може кожен обрахувати так і з'ясувати свій, можливо, персональну потенційну виплату. Хоча в останнє, хоча це теж було проінформовано, що в останнє калькуляція це давала збої, зараз є така можливість вже з'ясувати, можливо, тому що, наскільки зрозуміло, є індивідуальні так нарахування щодо ось цих працюючих пенсіонерів. Я маю на увазі, чи потрібно навіть зараз тим же працюючим пенсіонерам подавати якісь певні довідки, заяви до територіального управління Пенсійного фонду України? Працюючим пенсіонерам, якщо людина оформила пенсію, і вона на момент призначення пенсії не працювала, вона при працевлаштуванні обов'язково повинна повідомити органи Пенсійного фонду про працевлаштування. Тому що при працевлаштуванні трошки змінюється порядок обчислення пенсії. Тобто не проводяться саме перерахунки при зміні прожиткового мінімуму. І це може просто призвести до переплати пенсії. От. І ще хочу сказати, що Пенсійним фондом впроваджено в життя норму закону, яка передбачає з 1 квітня кожного року проведення перерахунку пенсії працюючим пенсіонерам. Тобто, якщо пенсіонер працює, але він до органів Пенсійного фонду не звертався, але набув право на перерахунок пенсії, як це передбачено статтею 42 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, але з різних причин він не має можливості, чи з інших причин він не звернувся до Пенсійного фонду, то органи Пенсійного фонду з 1 квітня
квітня проводять перерахунок пенсії таким особам без звернення особи. Отака відбулася зміна. Ми повернемося до нашої розмови після невеличкої перерви. Це тема дня на Суспільному Волинь. Наголошу, що нині в ефірі ми говоримо про перерахунок пенсій у липні, кому і наскільки. Гостя нашої студії – це Людмила Хомич, заступниця начальника управління пенсійного забезпечення Пенсійного фонду в області, з якою ми будемо продовжувати нашу бесіду. Пані Людмило, що могли б ви зауважити саме, чи зможуть отримати доплату працюючі пенсіонери з неповним стажем? От така, будемо казати, підтема у цієї категорії. Саме пенсіонери з неповним стажем, саме вони, як правило, отримують мінімальну пенсійну виплату. Угу. І саме в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму, і ця категорія найперше підпадає під перерахунок пенсії з 1 липня. Цей перерахунок пенсії вже проведено. В липні наші пенсіонери можуть отримати збільшення розмірів пенсійних виплат, і ця категорія теж буде отримувати пенсійну виплату в сумі не менше, як 1435 гривень. Чи впливає це якось на вид пенсії, можливо, саме працюючи пенсіонерами? Ні, вид пенсії не визначає. Ну, це, можливо, буде, можливо, пенсія по втраті годувальника, якщо там є дольові частини, тоді може бути трошки менше. А так, вид пенсії, чи це вислуга років, чи пенсія по інвалідності, не впливає. Мінімальна пенсійна виплата повинна бути не менше, як 1435 гривень. Чи саме відбуватиметься ось цей перерахунок пенсії, цих оновлених виплат поетапно, можливо, в першу чи в другу чергу? Чи водночас усі ці категорії будуть відчувати зміни? Ні, цей перерахунок проведений вже, відомості вже передані на відділення поштового зв'язку і на банки. Ну, можливий такий нюанс, що не всі особові рахунки проведено автоматизованим способом. Деякі особові рахунки випали під ручний перерахунок, так як відомості вже були сформовані і передані, то ця категорія, це небагато пенсіонерів, десь 618 пенсіонерів, отримують збільшення пенсії з доплатою з липня вже у серпні. А так, цей перерахунок проведено одноетапно. Чи вірять у реальні зміни у пенсійному забезпеченні волиняни пенсійного віку вже найближчим часом? Про це ми дізнавалися у бліц-опитуванні. Вже військовим додали. Чи суттєві відбулися підвищення? Якого це торкнулося? Як ви думаєте? Військовослужбовців, я знаю. Працівники міліції, ну і рядок пенсіонерів. Ну не знаю, мені повісили 100 гривень. Ну не знаю, я за всіх не буду казати. Люди повинні були думати раніше, де вони живуть і що ми будуємо. В Японії пенсії ніхто не отримує, крім окремих категорій. Там діти мають дбати про батьків, а батьки, відповідно, повинні займатися вихованням дітей належним чином. Які мої очікування? То, що перерахунок, він потрібен, ясна річ. Ну, що мало додають, то, звичайно, для нас мало. От ми б хотіли, щоб більше додавали, але, може, поступово будуть додавати. Ну, я не проти. Я туди не вийду. Знову 50 гривень. Вони мені нічого не дають. Наш вік, болячки, все. І тут така пенсія. Не дуже задоволені тією пенсією. Воно не ахті там додали, не ахті щось виділили. В общем, пенсіонери як були, малость получали, так і по сьогоднішній день.
ціни піднялися в декілька разів, а пенсії зовсім чуть-чуть. Не встигають. Не встигають за тими цінами. За інфляцію пенсії ті гроші не встигають. У мене 40 років стажу, то мені навіть 200 гривень не додали. А ким ви працювали? Санітаркою робила станції переливання. Отакі. А одним добавляли по 600, по 500, а то таке і стаж є. Ну такі були малі зарплати, як у медицині в ті роки. Отаке є. Нічого не буде. Нічого не буде. Ті, хто працював по 40, по 50 років, так і осталось. А ті, хто не працював, що маленький стаж, тим додають. Тобто підтягують до цього рівня ті, хто що працювали. Пані Людмило, ось такі ми маємо коментарі, оцінки респондентів, так, волинян пенсійного віку. Що ви можете виокремити з цього, що ви почули, можливо, на щось особливо звернули увагу? Ну, я можу сказати, що люди нарешті зрозуміли, що пенсія визначається від страхового стажу, і не тільки від страхового стажу, а від заробітку. Якщо чоловік має 40 років, от, а в нього був невисокий заробіток, відповідно, він розуміє, що і пенсія в нього того і невисока. Того, що якщо на сьогоднішній день страховий стаж, як правило, визначає право на пенсію, то заробіток, в основному заробіток, визначає розмір пенсійної виплати. От. І саме з заробітної плати сплачуються страхові внески до пенсійного фонду, і взагалі формується бюджет пенсійного фонду саме з сплачених страхових внесків, з заробітної плати. На початку нашої розмови ви сказали саме про найбільші виплати згідно з тим оновленням перерахунків. А яким буде найнижчий поріг саме для липневих розрахунків? Найнижча цифра, яка буде залишатися? Після перерахунку з 1 липня 2018 року мінімальна пенсійна виплата буде становити 1435 гривень. Вже пенсійні виплати менше цього розміру не буде. І в тих пенсіонерів, які, можливо, отримають в липні ще пенсійну виплату в розмірі 1373 гривні, ну, тобто в пенсійну виплату в розмірі, яка не дотягує до цього розміру, що я називаю, 1435, то вони, ну, нехай не хвилюються, перерахунок буде проведений і доплачений у серпні місяці. Ну, для порівняння, чи чекають, ну, суттєво відчуються зміни громадян, які до цього отримували максимальний розмір пенсії? Як зараз буде сягати ця цифра? Чинним законодавством визначено, що максимальний розмір пенсії з урахуванням доплат, надбавок, підвищень, цільової грошової допомоги, індексації пенсії, і окрім надбавки особам, які мають заслуги перед батьківщиною, не може перевищувати 10 розмірів прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. То якщо до 1 липня максимальний розмір пенсійної виплати складав 13730, то відповідно з липня 2018 року максимальний розмір пенсійної виплати складає 14350 гривень. Чи буде вже найближчим часом передбачений перерахунок надбавки, саме передбачений законом України про донорство крові та її компонентів? Законом України про донорство крові та її компонентів передбачено, що встановлюється почесним донором України до пенсії встановлюється надбавка в розмірі 10% прожиткового мінімуму в розрахунку на одну особу на місяць. От. І цей показник з липня 2018 року зріс. І, відповідно, проведений перерахунок цієї надбавки. І саме при зміні цього показника проводиться перерахунок цієї надбавки. І тому з 1 липня 2018 року донорам України надбавка встановлена у розмірі 177 гривень 70 копійок. Чи можуть розраховувати на оновлені виплати, ну, пільгові соціальні категорії, наприклад, септочорнобильці? Що стосується пільгових категорій чорнобильців, шахтарів, то я хочу знову ж таки нагадати, що для цієї категорії мінімальні пенсійні виплати були перераховані з 1 жовтня 2017 року із застосуванням прожиткового мінімуму, збільшеного на 79 гривень, тобто 1373 плюс 79 гривень – це 1452 гривні. І для розрахунку пенсії брався саме цей показник. От. І в зв'язку з тим, що зміна прожиткового мінімуму з
1 липня 2018 року не перевищує 1452 гривні, то ця категорія не буде очікувати збільшення пенсії, ці пенсії не будуть перераховані. Кабмін озвучив, що цього року відбудеться перерахунок пенсій в два етапи. Перший – це липневий, другий – це грудневий 2018 року. От саме, що вже зараз відомо, які будуть основні такі нюанси щодо оновлених перерахунків, яких саме категорій це буде стосуватися? Насамперед, чинним законом про державний бюджет України на 2018 рік передбачено, що прожитковий мінімум змінюється з 1 грудня 2018 року. Також із липня, із грудня 2018 року. І для осіб, які втратили працездатність з грудня 2018 року, цей показник становитиме 1497 гривень. Тобто, аби воно відповідало реальному прожитковому мінімуму, так? І в зв'язку з цим будуть перераховані всі пенсійні виплати, які залежить від цього показника. Це будуть перераховані і мінімальні пенсійні виплати, і надбавки, підвищення за особливі заслуги перед Україною, і мінімальні пенсійні виплати військовослужбовцям, чорнобильцям, шахтарям. Тобто всі підвищення, надбавки, які визначаються від прожиткового мінімуму. Це перерахунок значно буде масовіший, стосуватиметься і більшої категорії населення. І про це ми будемо говорити, я думаю, що в грудні місяці. В інших випусках, так. Я ще озвучу одну інформацію за посиланням інтернет-видань. «Укрмедіа». В Україні також планують ввести накопичувальну пенсію в рамках нового етапу пенсійної реформи. Що значитиме ця так звана друга пенсія? Тобто це що значить, що людям працездатного віку, які перебувають в передпенсійному віці, їм потрібно буде подбати ще про якийсь додатковий накопичувальний рахунок? Чи як? Ну, насправді, ми говоримо про накопичення, накопичувальний фонд, і починаючи з моменту, коли введено в дію закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, з 2004 року. От. Коли буде впроваджена накопичувальна система, як буде закон, тоді будемо впроваджувати, будемо говорити більше. На сьогоднішній день дійсно солідарна система не забезпечує потреб населення, і тому наш уряд вбачає виходом ситуації саме впровадження накопичувальної системи. Тобто, що особи повинні сплачувати страхові внески, накопичувати страхові внески в накопичувальному фонді. На продовження. Саме в жовтні 2017 року Міністерство соціальної політики заявило, що з'явився додатковий ресурс, завдяки якому можна було, наприклад, озвучити і, власне, на практиці реалізувати додаткові пенсійні програми. Якщо все-таки з'явиться такий же додатковий ресурс цього року, чи можемо ми розраховувати саме на аналогічні якісь пенсійні додаткові програми? Чи все це справа часу? Якщо накопичувальна система запрацює, звичайно, що спочатку ми не відчуємо від цього результатів ніяких, нам треба буде досягнути певного віку, щоб тоді отримувати і страхову пенсійну виплату, яку нам гарантує держава, і відповідно з накопичувального фонду. Спочатку це, можливо, ми відчуємо тільки тим, що будемо сплачувати внески, і ми будемо, як то кажуть, спокійні, що ми накопичуємо і тим самим забезпечуємо своє майбутнє. Пані Людмила, знаємо, що в червні Пенсійний фонд також запровадив таку новацію – це так званий онлайн-сервіс. Які дає преференції, які дає переваги користування таким онлайн-сервісом? І так, дійсно. Ну і дійсно, чи доступно це саме є для людей пенсійного віку? Так, дійсно, насправді Пенсійний фонд розширює мережу надання електронних послуг. І саме з червня 2018 року запроваджена така послуга, як СМС-повідомлення. Що це значить? Це значить, що всі бажаючі з числа пенсіонерів і працюючих осіб можуть зареєструватися, звернутися до відділів обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду в області, надати контактні дані і надати згоду на смс-інформування, і будуть отримувати відомості як про пенсійне забезпечення, так і про сплату страхових внесків. І щодо пенсійного забезпечення можна отримувати, передбачено отримувати дані про розмір призначеної пенсії, про розмір перерахованої пенсії, про розмір і дату виплати встановлено. В разі потреби працівники Пенсійного фонду можуть звертатися з повідомленням
бажанням, щоб людина з'явилася, якщо є така потреба, до органів пенсійного фонду. Тобто це така зручна послуга, яка зекономить багато часу, тому що на сьогоднішній день страховий стаж – це таке поняття, яке визначає право на пенсійну виплату. І кожна людина повинна з молоду контролювати свій страховий стаж. І зареєструвавшись на цю послугу, я вже особисто вже бачу, який я маю страховий стаж, починаючи з січня 2004 року. І хочу наголосити, що саме СМС-повідомлення інформує про страховий стаж з січня 2004 року. Чому? Тому що, починаючи з цієї дати, страховий стаж визначається відповідно до сплачених страхових внесків. А до цього періоду рахується по документах, за даними трудової книжки, або за документами, які підтверджують страховий стаж. Тобто в порядку, який передбачений старим законодавством. А саме з 4-го року по сплачених внесках. Якщо людина відпрацювала, офіційно відпрацювала, на низьке сплачені, буде приходити повідомлення, який страховий стаж. Хочу запросити наших телеглядачів, щоб зверталися, реєструвалися на цю послугу. І так само хочу звернути увагу, користувачів веб-порталу. Це теж електронна послуга пенсійного фонду. А чим вона відрізняється від? Зареєструвавшись на веб-порталі пенсійного фонду, людина має доступ до державного реєстру соціального страхування. І вона бачить про суми сплачені страхових внесків і бачить пенсійне забезпечення. Там видно помісячно. Ті особи, які вже користуються послугами веб-порталу і за допомогою електронного цифрового підпису, навіть не звертаючись до органів пенсійного фонду, можуть замовити цю послугу через веб-портал. Я вам дякую за співпрацю. Нагадаю, що нині ми в темі дня говорили про перерахунок пенсій у липні, насамперед, кому і наскільки. Гостя студії Людмила Хомич, заступниця начальника управління пенсійного забезпечення пенсійного фонду в області. Мене звати Микита Чибар. Хороших вам новин. Дивіться Суспільне телебачення.